Стеко Зір Сергійович, заступник голови Донецької обласної державної адміністрації з гуманітарних питань. Подскажите, пожалуйста, сейчас столкнулись с такой ситуацией, что у вас на пороге под исполкомом сидит женщина, которая требует к себе особого внимания, да, у нее холодное оружие, она кричит, что она будет голодать, либо что-то с собой сделает, и обвиняет в этом вас, что обладминистрация не помогла ей в лечении. Как вот вы откомментируете это? Сейчас я вам скажу. Значит, 12-го. Вона до нас звернулася 5 травня. Вона була у нас на прийомі. Зверненням, що вона хворіє, вона доволі складна, унікальна хвороба, пов'язана з ураженням суставів. Що вона проходила обстеження у Харкові, у професора. І вона звернулася за допомогою, що їй треба десь близько 50-80 тисяч гривень для того, щоб завершити це лікування. Коли ми зв'язалися, сконтактувалися з професором, тобто він відмовився, тобто він сказав, що він, в принципі, таку хворобу не лікує. І він відмовився від того, щоб до неї направляли на лікування. По результатам прийому я дав розпорядження Узуну Юрію Геннадійовичу, це очільник обласного департаменту освіти, з дорученням терміново отримати рекомендації щодо проведення операції та вартості. Термін до 12 числа. Департамент опрацював моє доручення і надав мені за сьогоднішнім числом звіт, в якому в листі сказано про те, що Департамент охорони здоров'я запропонував пані Коваленко провести консультацію в Українському науково-дослідному інституті травматології та ортопедії Національної академії медичних наук України в місті Києві та консультації головного спеціаліста за спеціальності травматологія та ортопедія Міністерства охорони здоров'я України професор Страфун СС. Особисто пані Коваленко було надано в Департаменті охорони здоров'я відповідне направлення до вище вказаного закладу, на якому вона розписалася і сказала, що вона відмовляється від цього направлення. І як результат ми бачимо сьогодні ось все, що відбувається у нас на схід облдержадміністрації. Причину вона вам не сказала? Вона сказала, вона не сказала, чому вона мені відмовляється, але вона минулого разу показувала якісь папери, згідно яких вона стверджує, що хтось її десь побив в самому цьому інституті. В що я мало вірю, державна установа, поважна державна установа, яку свого часу створював професор, потім академік Антонюк. Мені видається, що це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Але ж на сьогодні у нас є така можливість направити її туди, і ми підтверджуємо ще раз, що ми готові надати їй допомогу. Але вирішувати, до кого направляти і хто буде здійснювати лікування, оскільки ми фінансуємо це, беремо на себе, будемо вирішувати.